До участі у забігу готується тернополянка, мама двох дітей Руслана Лаць. Каже, у такому заході бере участь вперше. Настрій чудовий. Почала недавно бігати і сказали, бігунів пізнають зимою. І відповідно це тернопільський забіг, тут раз в тиждень вони бігають і вирішила спробувати себе в чомусь новому. Перед початком забігу фото на пам'ять з друзями робить Юрій Вознюк. Чоловік розповідає, прийшов, щоб отримати задоволення. Біжимо вперше. Цікаво зимою побігати, якась нова буде. Значить, досвід якийсь новий, тому що забіги постійно літом роблять, а зимою це більш так воно розвиваюче, здоровіше. У забігу Миколаїв взяли участь 28 тернополян, розповіла організаторка заходу Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Забіг Святих Миколаїв. Ми вже кілька років підряд організовуємо такий захід. Це фановий захід для того, щоб наші бігуни в ігровій такій в розважальній формі, в костюмах пробігли свою дистанцію 5 кілометрів. І такий своєрідний спортивне святкування Святого Миколая. Тернополяни Ярослав та Галина прийшли на забіг Миколаїв з 5-річною донечкою. Нам зразу ця ідея сподобалася, щоб піти побігати, щоб підняти собі настрій і позайматися спортом. О 10-й годині організатори оголошують про початок забігу. Рош! І побігли святі миколайчики, костюмчики. Першим до фінішу прибіг учасник під номером 15 Віталій Василькевич. Мені дуже подобається. Я закоханий у біг. Це мене мотивує, радує, приносить задоволення. Тим більше тут ще прибіг перший, це вперше, перший, тому самооцінка в мене вже злетіла до небес. Всі учасники забігу отримали ексклюзивні фінішні медалі та кубки переможців. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.